Доброго дня! Я рада вітати вас на телеканалі «Миколаїв». В ефірі програма «Розмова на тему». Сьогодні ми поговоримо про мистецтво і про роль мистецтва у житті суспільства. У нас в студії художниця, ілюстратор і ініціатор проєкту «Арт Добро» Жанна Величко. Доброго дня, Жанна! Доброго дня всім! Рада вітати у нашій студії. Ти з такими гарними роботами до нас завітала, обов'язково їх покажемо трохи пізніше нашим глядачам. Але сьогодні ми поговоримо про мистецтво як засіб спілкування, про мистецтво як засіб допомоги. Проєкт «Арт Добро». Ти є його ініціатором. Що це за проєкт, яка його мета, хто входить в цей проєкт? Взагалі, проєкт «Арт Добро» – це моя ідея вже, напевно, років 4, а то і 5. Спочатку це була лише задумка на майбутнє, колись обов'язково зроблю заняття, а у мріях взагалі студія для дітей, які хочуть малювати, мають здібності, але просто так не мають можливості. Тобто не мають можливості в якому плані? Родина малозабезпечена, багатодітна, це неблагополучна родина, це, наприклад, навіть діти з якимись обмеженими можливостями. І от моя задумка, я вирішила, що відкладати мрію на подальше реалізування якось не варто, і я вирішила, почну, а далі вже піде. І вирішила запустити цей проєкт вже зараз. Поки що це лише такі заняття для дітей, як я вже називала, малозабезпечених, неблагополучних родин і взагалі інших соціальних категорій. Тобто ті, хто в першу чергу потребують нашої допомоги, так, підтримки. Діти, це взагалі, я вважаю, це наше майбутнє, це майбутнє покоління нашої країни, і тому нам треба про них дбати. Діти, це все-таки іще беззахисні, і вони без дорослої допомоги сторонньої все-таки ще не можуть жити, реалізовувати себе. Їм треба все-таки дати шлях в життя. Дати принаймні старт і можливість. Так, щоб вони показали себе, і щоб світ дізнався про тих, хто може, але не має можливості. Тобто має здібності, має бажання, так, але немає на сьогодні фізичних або матеріальних можливостей для цієї реалізації. Жанно, тобто на сьогодні, якщо ми зараз дамо роз'яснення, проєкт «Арт Добро» – це безкоштовні, так, заняття малюванням, так, для дітей з соціально незахищених верств, так, які мають бажання, але не мають можливості вчитися малюванню. Так, взагалі у мене заняття, я так собі прописую план заняття, готуюся. Тобто заняття поділене таке, поділене – це загально сказано, але на меті дві частини заняття. Перше – це познайомити дітей не лише з світовою класикою мистецтва, а й з нашими українськими і миколаївськими художниками. Митцями, так? Так, ілюстраторами світовими, дитячими. Все-таки діти пізнають перші ілюстрації і картинки з книг. Так, так. Тому розповісти їм про людей, які створюють ці картинки, які малюють і які їх в першу чергу і знайомлять з прекрасним мистецтвом, то це моя задумка, і я хочу долучити до свого проєкту миколаївських художників, щоб вони також по можливості відвідували заняття і знайомилися з дітьми, надихали їх, і також розповідали про свій творчий шлях, свою техніку, свої картини, тобто про своє мистецтво. Ну, якщо помріяти, то можна уявити і побажати, щоб на майбутнє приїжджали і ілюстратори з усієї України, які видають сучасні, гарні українські книги. Якщо автори можуть приїжджати на презентації до наших, так, місцевих бібліотек, а це відбувається сьогодні, то я сподіваюся, що ілюстратори могли би теж приїжджати на такі зустрічі із обдарованою молоддю і дітьми, правда? Ну, насправді, я зараз над цим працюю. Вже поки заняття мої ці проєкту «Арт Добро» ще не стабільні, тобто я ще працюю з набором діток в групи з планом робіт і планом занять, але вже наперед працюю з
Намагаюся долучити до своїх занять, до цього проекту, взагалі українських художників, ілюстраторів, відомих видавництв українських, але поки що це ще така інтрига. Що ж, будемо чекати на реалізацію цієї мрії, цього задуму. Я впевнена, що це буде дуже яскраво, буде дуже і важливо, і добре так. запам'ятається всім дітям, хто ходить на заняття. Про дітей, які ходять на заняття, скільки їх сьогодні, що це за діти, як ви познайомились? Можна, не називаючи конкретних імен, звичайно, але просто, щоб ми зараз зрозуміли, як ви спілкуєтесь. Насправді, перше заняття мені дуже допомогла провести бібліотека Шури Кобера і Віті Хоменка. Обласна бібліотека так, для дітей, так? Так. Вони дуже люб'язно допомагали мені в організації, надали приміщення і взагалі усіма можливими способами допомагали і створювали таку творчу і добру атмосферу. Щодо діток, то це дітки з різних родин, з різних частин міста навіть. Деякі мої знайомі, деякі ті, хто дізнався про цей проект і вже телефонували батьки, що ми б також, якщо є можливість, привели дітей малювати. Деякі контакти вже залишили в бібліотеці. Ми знаємо, що бібліотеки для дітей сьогодні, обласна і міські бібліотеки, дуже багато теж працюють так. із незахищеними сім'ями. Теж багато роботи проводять. Тобто ви створили такий тандем, можна сказати, і налагодили співпрацю. Художні здібності і готовність працювати, і їх така певна організаційна робота і досвід вже такої роботи. Так, насправді нині бібліотеки дуже добре працюють в різносторонньому розвитку дітей, не лише як своїх читачів, а і щоб долучити їх до світу прекрасного взагалі, до мистецтва. Це створення різноманітних занять, майстер-класів, різних таких літературних і культурних заходів, подій, акцій, так. Ну, це чудово. Я думаю, що власне у співпраці з бібліотеками і організувати зустрічі з ілюстраторами буде теж дуже ймовірно. Так. Це насправді, я думаю, все можливо. Я б зараз би дуже хотіла показати нашим глядачам деякі роботи нашої гості Жанни Величко. Покажу підбірку із такими гарними маленькими тваринками. Сови. Тут у нас здебільшого совенятка буде. Дивіться, яка який стиль мають роботи Жанни Величко і який глибокий сенс, власне, вони мають. Жанна, ми бачимо це акварелі. На заняттях проєкту «Арт Добро» діти теж працюють із акварелью, чи ви використовуєте різні техніки? Поки що ми працюємо лише з акварелью. Дивіться, їжачок який гарненький в нас тут. Тому що все-таки акварель – це моя улюблена техніка. І все-таки матеріальна база теж моя, так як цей проєкт поки що фінансую лише я, тому своїми можливостями, своїми запасами ділюся з дітками, і тому поки що ми працюємо лише в такому стилі, техніці. Але я думаю, що на майбутнє також будемо вивчати і пізнавати різноманітні стилі і техніки, і матеріали малювання. Якщо говорити про матеріальне забезпечення, це надзвичайно важливий нюанс, вагомий нюанс, тому що ми розуміємо, і спеціальний папір для акварелі, він так. значно дорожчий за звичайний папір для малювання, пензлики, самі фарби, все це вимагає витрат і значних витрат. Так. Яким чином збираються кошти на це? Поки що, на даний момент це все моя самостійна робота, це лише я фінансую цей проект. Для того, щоб він існував, я проводжу платні майстер-класи для дітей і для дорослих. Взагалі, знаєте, як у видавництві Абаба Галамага, від 2 до 102. Uh-huh.
І поки що лише таким чином, заробивши якісь кошти на платному майстер-класі, я можу підготувати матеріальну базу для безкоштовних занять. Тобто, по суті, гості і учасники платних майстер-класів роблять свій внесок. Так. Ці платні майстер-класи теж мають такий соціальний підтекст, можемо говорити. Так, звичайно, тому що лише таким способом я можу забезпечити свої заняття матеріальною базою. Ну, наші уважні глядачі і, можливо, гості проєкту «Спаський трамвай», який відбувався в лютому, пам'ятають ще таке явище, як акварельна сушка, коли листівки та акварельні роботи були представлені для продажу. Такі сушки теж сьогодні проводяться для того, щоб зібрати кошти на матеріали? Така акварельна сушка лише буде проводитися 9 квітня в кафе «Депо». Це біля університету Петра Могили. Саме там я проведу ще одну таку, сподіваюсь, масштабну акварельну сушку для того, щоб продажом своїх картинок і листівок зібрати кошти, таку вже якби матеріальну базу для подальших занять і закупівлі матеріалів. Тому що поки що, на даний момент я знайшла дуже вигідні пропозиції в нас в Миколаєві, навіть не через інтернет, для того, щоб закупити їх і проводити свої, ну, заняття свого проекту. Але для цього треба все-таки немале капіталовкладення, і тому таким чином намагаюся вийти з положення, тобто. Тобто арт-сушка, вона теж буде, що сподіваємося, що вона дійсно дасть свої результати, і подальші майстер-класи теж, я думаю, що на них ми чекатимемо, і на їхні результати теж. Жанно, якщо говорити про матеріальний вклад, про допомогу у цьому проєкті, я переконана, що зараз глядачі, які дивляться цю програму, можливо, теж хочуть долучитися до допомоги, але не знають як. Чи можна надавати не допомогу грошима, а, наприклад, власне, тими ж фарбами, тим же папіром? Так, насправді приймається допомога будь-яка. Тобто, якщо ви хочете допомогти, але не знаєте, які матеріали треба, просто зверніться до мене, я вам зроблю таку маленьку консультацію. Але насправді треба найбільше це акварельний папір, щіточки з натуральної шерсті тварин, білки та поні. Тому що дітки їх дуже швидко використовують, і вони приходять у непригодний стан. Так. А також це акварельні фарби. Так як у мене все-таки проєкт по навчанню малювання, тому, звичайно, хочеться використовувати художні матеріали, професійні. А все-таки це дорого коштує. І дорожче, ніж звичайні канцелярські якісь такі набагато товари. Набагато дорожче. Тому щодо фарб, тому саме, якщо чесно, орієнтована ця сушка для закупівлі фарби. Тому що все-таки папір, щіточки, вони меншої вартості, і все-таки їх більш можливо купити навіть за кошти з майстер-класів. А от щоб закупити фарби на групу дітей, тому це проблемніше і важче. Що ж, можу лише побажати успіху і сподіваємося на хороші результати. Жанно, ми бачимо тут роботи, вони різні. Вони і сонячні, і яскраві, такі орієнтовані на дітей, і ніжні, пастельні. Якщо говорити, власне, про проєкт «Арт-добро» як проєкт допомоги, чому саме малювання, от на твій погляд, важливе для дітей соціально незахищених верств населення? Ну, тут можна визначити багато, скажімо так, підтекстів. По-перше, для дітей, тому що це наше майбутнє покоління, це майбутнє нашої країни. І я вважаю, що саме, як кажуть, ставку треба робити на молодь, на нове покоління. І їм треба допомогти реалізувати себе, показати себе, щоб вони могли і знали, як зарекомендувати себе і показати, на що вони здатні. Тобто діти, вони все-таки найменш захищені, скажімо так, навіть на емоційному рівні, навіть на матеріальному. Тому, звичайно, хочеться саме допомогти їм.
А якщо говорити про психологічний аспект, дивись, арт-добро, воно ніби перекликається із арт-терапією. Так. І все розпочинається з арт, з мистецтва. І ми говорили вже в студії про те, як мистецтво лікує, як можна лікувати казкою, як можна лікувати і боротися, наприклад, зі своїми страхами, намалювавши їх, виразивши їх на папері. Чи бачиш ти, як змінюється, можливо, настрій дітей, можливо, їх психологічний стан на заняттях? Чи змінюються вони від заняття до заняття, чи, можливо, вони більше відкриваються, більше довіряють світу, суспільству? Насправді, на початку заняття діти завжди приходять, навіть якщо це життєрадісна дитина, тобто вона не сором'язлива, але все одно буде більш закомплексована, більш скута. А під час роботи, коли вона вже, ти їй показуєш, у вас вже є спілкування творче, у вас є мовне спілкування, і вже налагоджуються контакти з дитиною, вона розповідає про своє особисте, розповідає про свою родину, про свої невдачі. От дуже часто діти під час малювання розповідають про те, чому вони цього не роблять, бо вони цього бояться, бо засоромились, хтось посміявся. Тобто вони таким чином проговорюють якісь свої проблеми, які, можливо, були в них закриті і не висловлені назовні. Так, і коли вже вона, дитина це розказує, ти можеш їй допомогти, ти можеш її розрадити, можеш підняти настрій, показати на власному прикладі, розповівши про себе, що я теж починала з такого, і в мене взагалі нічого не виходило, і що через це треба переступати, йти далі, і не звертати на цю, не зациклюватися, і не звертати такої великої уваги, як діти звертають на це. Дуже важлива річ зараз, ми озвучили у студії, переступати через свої страхи і переступати так. через оце «я не можу». Якщо говорити про майстер-класи, який рівень складності робіт, запропонованих для майстер-класів, і який рівень підготовки вони вимагають? Тому що от я зараз дивлюсь, для мене ну, це така магія, мені здається, це без спеціальної якоїсь підготовки, без спеціальної освіти неможливо намалювати. Ну, насправді, я намагаюся орієнтувати свої такі заняття і зображення, які я готую на майстер-клас, так, щоб намалювати могли всі, абсолютно всі, як дітки, так і дорослі. Насправді, дітки з якого віку? Давай одразу визначимо, який мінімальний вік має бути у учасників? Мінімальний, насправді, вік – це 6 років. Тобто у 6 років дитина вже зможе намалювати. Звичайно, їй треба буде більше уваги, показати це все, розповісти, яким чином досягти цього результату. І діти дуже швидко це виконують, вони дізнаються, вони пізнають це в процесі. Тобто, якщо вже на майстер-класах я помітила дорослі, хто приходить, вони орієнтуються на результат. От головне, щоб було дуже гарно, акуратно і от максимально наближено до картинки, до оригіналу. Так. А на майстер-класах ви малюєте одну роботу, всі малюють так, одну роботу. Так. Дається зразок, і ти розказуєш техніки, які використовуються так, при цьому. Так, скажімо так, крок за кроком ми виконуємо ці всі техніки і доходимо до результату. А от дітки, коли малюють, їм не стільки важливий результат уже, їм важливий сам процес. Саме малювання, саме створення цієї картинки. Тобто вони не бояться цього всього, і саме в процесі вони розкривають себе як індивідуальність і свою дитячу сутність, і взагалі як індивідуальність. Якщо говорити про вік, на початку ти озвучила, що це проєкт від 2 до 102, ну так, так, як ми звикли бачити на деяких дитячих книжках. Є приклади, коли такі літні люди, люди такого поважного віку вже приходили на заняття? Насправді так. Були дітки з 5 років, насправді, і воно така, дівчинка дуже серйозно підійшла, вона малювала, трудилася, і їй це сподобалось. Тобто це все залежить навіть від дитини. А також це було дуже приємно, так, коли до мене завітали ось на цих вихідних дві жінки вже такого літнього віку, і вони настільки несли в собі світло, добро і якусь радість, що я вирішила, що коли виросту, обов'язково стану такими, як вони.
Тобто теж є такий приклад, і знову ж таки спілкування поколінь відбувається на таких зустрічах. Так, і діти розповідають щось своє. Це цікаво старшому поколінню. І тут навіть між учасниками, між і дорослими, і дітками виникають свої такі розмови, один одному щось пояснюють. Тобто це дуже цікавий творчий процес. Творчий не лише в плані малювання, а й спілкування, і думки, і їхні оці бесіди. Це все дуже цікаво. Якщо говорити так ще про майстер-класи, трохи хочеться уточнити, щоб зараз максимально ми інформації дали нашим глядачам. Скільки триває майстер-клас? Ну, от, наприклад, якщо взяти от таку, зараз покажу нашим глядачам, я просто закохана у цю роботу, насправді, вона дуже гарна. От, наприклад, щоб створити таку акварель, чи можливо її створити на майстер-класі без спеціальної підготовки, і скільки часу на це треба? Ну, я відкрию такий секрет. Коли готуюся до майстер-класу, я вже знаю кількість людей, яка має завітати до мене. І тому я промальовую такий тонесенький міні-ескіз. Тобто, все-таки, якщо діти приходять і вони хочуть намалювати цю картинку, починати геть з нуля, тобто з ескізу, це дуже важко, вони втомлюються і бажання пропадає, тобто, коли надходить втома. Тому вони працюють по такому міні-ескізу, такому мінімальному, але промальованому легеньким олівцем, а далі вони вже абсолютно самостійно створюють картинку. То вони вже самі обирають, от якщо колір. Подивитись, наприклад, на цю роботу, потримаю її так, щоб було добре видно, тобто вони вже самі обирають, яка пелюстка буде темнішою, яка буде світлішою, оце розмивають відтінки від темного до світлого, так? Ну, насправді тут пояснюється все-таки природні закони світла, тіні, кольорів, насичення, кольорових гам. Це все, ну так, просто, але доноситься до дітей, і далі вони вже... Але кольори дуже часто на майстер-класах. Дітки змінюють кольори, так? І дуже багато чого домальовують. Тобто вони бачать якби основу для своєї подальшої творчості. А далі вони вже своєю фантазією створюють свою картину, все-таки індивідуальну. І тому я дуже хочу, щоб на моїх заняттях у кожного був свій індивідуальний авторський стиль. І якщо ми говорили про те, що треба не боятися і все завжди вийде, хочу показати ще одну таку роботу. Дивіться, панда, так, втілення такої великої, ніби незграбної тварини. Дивіться, на роботі Жанни Величко, як вона еквілібрує спритно і вправно. Тут ми бачимо весь фон замальований, це теж акварельні розмиття, так? Так. Ну що ж, я думаю, що побачивши навіть такі роботи, діти вже надихаються і вже починають трохи більше вірити в себе. Так, насправді, коли дитина малює, і там в мене щось не виходить, і вже все, в неї немає настрою, вона вже така похмура сидить, ти приходиш і показуєш, і дивись, тать, як це не виходить, та в тебе дуже гарно, в мене так не вийде. І все, вона починає вірити в себе і в свої можливості, і вона йде далі, вона малює, створює свої, і потім уже в кінці, ну я всім кажу таку фразу, я художник, я так бачу. І вони вже все, я так намалювала, бо я так бачу цю картинку, цю тваринку, тобто своє бачення. Жанна, на проєкті «Арт-добро» в рамках цього проєкту, на цих соціальних заняттях, діти теж можуть змінювати кольори, обирати на свій смак, на свій психологічний стан на цю хвилину? Так, звичайно. Все-таки картинку, яку я підготовлюю для них, щоб працювати, малювати і вчити на ній, це лише якби основа. Тобто зразок дитина, такий. Так. Дитина все одно, я вважаю, що навіть повинна дещо змінити. Все-таки це справді психологічний стан, настрій, там, і дуже багато різних моментів. А також дуже важливо все-таки виховувати в собі своє «я», своє бачення. І тобто я бачу цю картинку так, от чудова картинка, але я б її зобразила трохи інакше. І щоб дитина все-таки цінувала чужу думку, чуже бачення, але не забувала про своє, тобто зберігала своє авторське бачення будь-чого.
І наостанок поговоримо про зв'язок між учасниками майстер-класу, організатором, тобто Жанною Величко, цих майстер-класів, і тими, хто хотіли б, можливо, долучитися до допомоги. Яким чином відбувається спілкування, зв'язок? На сьогодні, ну, добре відома фраза «сарафанне радіо», але яким чином ви одне про одного дізнаєтесь і розповсюджуєте інформацію? Все-таки це соціальні мережі. Соціальні мережі на сьогодні виконують феноменальну велику роботу. Тобто, як говорять, це сарафанне радіо, це і є оці соцмережі. Тобто про всі акції, які відбуваються в рамках проєкту «Арт Доброї» для підтримки цього проєкту, можна дізнатися із соціальних мереж. Так, особливо Фейсбук, тому що контакт орієнтований більш на молоду таку аудиторію, тому більше це, звичайно, Фейсбук, щоб тут більш дорослі батьки. Тут ви знаходите одне одного, хто прийде на майстер-клас, тут дається вся інформація. Так, абсолютно. Кожен, хто захоче дізнатися більше про проєкт «Арт Добро», може це зробити на спеціальній сторінці. Жанно, я дякую за участь у сьогоднішній програмі і прощаюся, але сподіваюся, що незабаром ми зустрінемось знову і поговоримо про нові результати, нові досягнення. Я нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися із Жанною Величко, художником, митцем і ініціатором проєкту «Арт Добро», який започатковано у Миколаєві. Стежте за нашими ефірами, щоб знати більше, і пам'ятайте, ми завжди працюємо з вами і для вас. На все добре!